Про замерзлих качок на тернопільському ставі написали у соцмережах зоозахисники. У групі «Захист тварин» у Тернополі просять підгодовувати птахів. Для цього підходять крупи, овочі та зернові, каже кандидатка біологічних наук Тернопільського педуніверситету Любов Шевчик. Коли зима, похолодання, загострюються хвороби. Серед них, перш за все, авітаміноз. І для того, щоб його подолати, обов'язково потрібно давати кукурудзу, обов'язково треба давати моркву, буряк, і можна навіть давати зелені частини цибулі. Пшениця, овес, ячмінь, просо, сорго. При низьких температурах виникають виразки у кутикулі мускулистого шлунку, і тварина від них гине. Тут теж обов'язково потрібно давати також кукурудзу, давати шматки, порізані шматочки гарбуза і олію. Олія може бути соняшникова, а також, якщо є конопляна, просто змастити цю їжу, яку ви приносите птахам. Ні в якому разі не можна давати цвілий хліб. Можливо, хліб трошечки підсушений, можна дати, знову ж таки, тільки дрібно порізаний.